Дніпропетровський художник-баталіст Сергій Чайка знову створив інформаційний привід. Цього разу він показав журналістам 9 каналу одну із останніх робіт. Воїни АТО пишуть листа Путіну. Мистецтвознавці кажуть, картина Рєпіна кінця 19 століття доволі часто надихає митців на творчі переспіви. Після 4 місяців роботи Сергій Чайка показує патріотичну картину із понад як 500 персонажів. На полотні тільки реальні люди з таких, що зараз на сході, на передовій. А по центру полотна – шарж на господаря Кремля у вигляді милого поросяти. Коли я почав працювати над цією картиною, мені така благость була. Хотів зробити сюжет відлічний від знаменитого сюжету Рєпіна. Мені хотілося по-своєму його передати. Раніше і подумати не міг, ділиться автор, що доведеться писати війну у реальному часі. Та разом із тим наголошує, що на полотні немає крові, а всі обличчя усміхнені та радісні. Митець привідкриває завісу та показує зашифровані знаки, що віщують перемогу над ворогом. Мистецтвознавці стверджують, що сучасні художники часто вдаються до такого прийому. Як правило, це відповідь на проблеми, що найбільше хвилюють суспільство. Проте власним повноцінним життям таким роботам зажити непросто. У нинішній ситуації, у нинішньому нашому світосприйнятті це досить така цікава тема, це досить цікавий мотив, ну і тому зараз це є виправданим. Так, раніше знайдені мотиви отримують нове життя. 2015 року серію фотографій алюзій на відомі сюжети презентував Юрій Білак. Серед його світлин було і таке популярне звернення до творчості Рєпіна. Роком раніше бійці 95-ї аеромобільної бригади показали свій варіант відомої картини. Окрім художнього втілення, бійці запропонували ймовірні варіанти тексту «Листа до царя». Що пишуть герої Сергія Чайки, поки невідомо, хоча прототипи є не лише у персонажів, а й, власне, у листа. Саме це головне, що у мене 4 письма від людей, які Путіну написали. Ольга Василець, Максим Бодриченко, Олександр Височин. Новини 9 каналу.